Протести, барикади і масові затримання. Буремна ніч після виборів в Білорусі. Окупанти на Сході не припиняють провокації і облаштовують позиції. Останні новини з передової. У Бейруті не вщухають заворушення. Ліванці звинувачують владу у недбальстві. Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. ЦВК Білорусі оголосила попередні результати президентських виборів. За ними чинний керманич Олександр Лукашенко набрав понад 80% голосів. Опозиційна кандидатка Світлана Тихановська – лише близько 10%. Третій результат – 4% проти всіх. Водночас перевірити офіційні дані наразі немає змоги. Сайт ЦВК не працює, а також низка інформаційних порталів. У штабі Тихановської таких результатів не визнають і оскаржуватимуть. Бо начебто за альтернативними підрахунками цифри діаметрально протилежні. І опозиціонерка розгромно випереджає Лукашенка. А спостерігачі під час голосування зафіксували численні порушення. Тим часом глава держави виступив з першими заявами після виборів. У них обіцяє дослухатися до опонентів, якщо ті не чинитимуть провокації. Я хочу, щоб було спокійно, щоб ми з вами вели діалог, якщо він є. І якщо ви способні что-то сделать для страны, поверьте, я вам создам все условия для того, чтобы вы работали на страну. Если вы будете бороться против страны, если вы будете пытаться даже в мельчайших каких-то вещах вернуть страну в хаос и дестабилизировать, вы получите мгновенный от меня ответ. За повідомленням правозахисників, кількість затриманих під час протестів в Україні вже перевищила 200. Унаслідок сутичок з поліцією поранені десятки людей, є інформація про одного загиблого. Зранку МВС країни відзвітували, що ситуація під контролем, мітинги вщухли. Як минула буремна ніч після виборів, розповість Ольга Жудецька. Одразу після оголошення екзит-полів у великих білоруських містах почало наростати напруження. За підрахунками пропрезидентських соціологів, чинний лідер держави набрав понад 79% голосів. Його головна опонентка – дружина заарештованого блогера Світлана Тихановська – лише близько 7. Невдоволені люди стали збиратися на міських майданах та біля виборчих дільниць. Почалися затримання. З різних куточків країни люди знімали відео, на яких видно, як омонівці хапають протестувальників, а то й звичайних перехожих. Правозахисники заявили про понад 120 затриманих. Та подекуди активісти змогли згуртуватися і дати відсіч силовикам. Найгарячіше було в Мінську. Там проти мітингарів застосували водомети, гумові кулі та світлошумові гранати. Точне число постраждалих у сутичках достеменно невідоме. Повідомляють про щонайменше 4 активістів у реанімації. Також, за інформацією ЗМІ, помер хлопець, який упав під колеса автозака. Опозиційна кандидатка Світлана Тихановська засудила насильство з боку правоохоронців, а також заявила, що вважає своєю перемогою таку масову підтримку з боку громадян. Ми вже побіділи, тому що ми побіділи свій страх, ми побіділи свою аполітичність, ми побіділи апатію і безразличие. Тим часом білоруська ЦВК оголосила, вибори відбулися за рекордної активності – понад 84%. За підрахунками вже оброблених протоколів, абсолютний лідер симпатії білорусів – Олександр Лукашенко. У нього близько 80% підтримки. Остаточні результати мають повідомити до п'ятниці. У Центрвиборчкомі заявили, що усі скарги на порушення від спостерігачів не розглядатимуть. Центральна комісія – весьма малочисленний орган і просто не має можливості розглянути весь той поток макулатури, який в організованому порядку направляється до нас. Якщо Олександра Лукашенка визнають переможцем виборів, то президентом він стане в 6-те поспіль. Країну батька очолює з 1994 року. Ольга Жудецька, новини, телеканал «Інтер». Станом на ранок в країні підтверджено 1008 нових заражень на COVID-19. За минулу добу від ускладнень вірусної інфекції 25 пацієнтів. Померли, вилікувалися 387 людей. Загалом, з початку пандемії на COVID захворіли майже 82 тисячі українців. Половина з них досі не здужає. Найгірші показники на Львівщині, Харківщині та у Чернівецькій області.
Окрім виявлення хворих на COVID-19, у нас збільшується кількість людей, які госпіталізуються. Людей, яким потрібна медична допомога в умовах стаціонару. І це дуже такі тривожні сигнали і дуже тривожна ситуація. У нас вже в Львівській області теж вона перейшла поріг щодо 50% заповненості ліжок лікарень першої хвилі. Звичайно, ми почали розгортати лікарні другої хвилі. Ми і надалі максимально швидко, наскільки це можливо, облаштовуємо наші лікарні щодо готовності приймати хворих, важких хворих на COVID-19. Світ перетнув межу 20 мільйонів заражень коронавірусом. Вилікувалися більше як половина хворих. Недуга забрала життя майже 730 тисяч людей. За останню добу зареєстрували 220 тисяч нових інфікувань. Країнами з найбільшим поширенням ковіду залишаються США, Бразилія, Індія та Росія. Російські окупанти на сході України продовжують ігнорувати режим припинення вогню. За минулу добу бойовики вчинили дві провокації зі стрілецької зброї біля Новозванівки та Мар'їнки. В штабі ООС повідомляють, що ці обстріли були неприцільні, життю військових не загрожували. Крім того, неподалік Трудівського ворог посилює інженерне обладнання позицій у бік українських підрозділів. А це також порушення мінських домовленостей. Репортаж з передової Ігоря Ловенка. Ну, у меня такое ощущение, ну, и у моих этих коллег, друзей, что они вот сейчас, вот как раз, когда перемирят, да, они там окапаются. Луганщина передова в районі села Оріхове. Другий тиждень всеосяжного перемир'я минає. Втім, провокації з ворожого боку не припиняються. Армійці кажуть, зловити кулю тут можна запросто. Бійці в укріпленнях спостерігають і доповідають про дії супротивника. З їхньої сторони ні суттєвого рухання. Ну так от ні. І то це по ближчим дорогам, які ведуть їхнім вопом. Про маневри, диспозицію і калібри, які є у ворога, нам розповідає ось цей солдат. Третій рік Олексій в окопах захищає Україну. І під час розмови зізнається, до війни уявити не міг себе у формі зі зброєю. Чоловік родом із Києва, там мав респектабельний бізнес. Да, столиця Київ, ресторанний бізнес, японський ресторан. Суші, японські кухні. Понад 10 років Олексій займався цією справою, створив цілу мережу суші-барів у Києві та області. Весь асортимент, який ми наблюдаємо в японській кухні, всі ресторанна сеть вас производила. Це і нігірі, це Філадельфія, це різні супи і так далі, це сети і так далі, і так далі. Олексій мав непогані доходи, готував суші для найвибагливіших клієнтів. Могла доходити до 100 доларів, отак. За порцію. Та у 2015-му через економічну кризу цей бізнес довелося згорнути. Підрив будь-якого бізнесу, не тільки ми говоримо про суші, але й про інші бізнеси, які в тому числі і в столиці, це курс долара. Незабаром Олексій попросився на фронт, підписав контракт із військом. Тут він старший стрілець. За плечима бої на Світлодарській дузі, гарячі точки на Луганщині. В перших рядах, отак от мені, у мене дідусь офіцер, папа. Офіцер. Вот так вот. Нет. Двоюродний дедушка, даже основатель музея. Ну, Второї мірової війни. Звільнятися з армії чоловік поки не збирається. Каже, спочатку треба вигнати чужинців зі своєї землі, а вже потім, можливо, візьметься за відродження свого бізнесу. З Луганської області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олексій Новодід, телеканал Інтер. Моторошна аварія на околиці Дніпра. Загинула дворічна дитина. П'ятьох потерпілих шпиталювали, двоє з них у тяжкому стані. Попередньо відомо, що водій «Ланус», який їхав Полтавською трасою, раптово втратив контроль над автівкою, вилетів на зустрічну смугу, зіткнувся зі «Шкодою», врізався у відбійник і перекинувся. Усі обставини трощі з'ясовує поліція. На Тернопільщині керівництво однієї з райлікарень запідозрили у здирництві. Мовляв, там беруть гроші за медогляд дітей, який має бути безкоштовним. Чи справді це так, з'ясовувала Жанна Дучак. Світлана Безділь, мати-випускниця, розповідає, донька вступає до двох вишів. В одному з них вимагають довідку про медогляд. Сімейний лікар направив за нею до поліклініки. Вона зробила наплавлення
От, до відповідних спеціалістів. Виписали форму, яка є затверджена, яку вона сама ніде не взяла, не купила. От, їй це надали. Дівчина пройшла медкомісію. Залишилося лише підписати довідку завідувача поліклініки. Та зробити це він відмовився, доки пацієнтка не заплатить за неї 160 гривень 45 копійок. Він мені не надав ні наказу, ні підстав для цієї плати. Почав вести себе агресивно і прям забрав, відразу забрав у мене реквізити з рук. Та жінка встигла сфотографувати документ і зателефонувала на гарячу лінію МОЗ, де її запевнили, для школярів, в тому числі і абітурієнтів, медогляд безкоштовний. Те саме пані Світлана почула від голови райради та головного лікаря лікарні. Тож, коли знову повернулася до кабінету завідувача, той без оплати підписав довідку. У Монастириській райлікарні кажуть, сталося непорозуміння. Бо за новими правилами медреформи всі медичні огляди платні, окрім профілактичних для дітей. Та їх мав би робити сімейний лікар, а не як раніше всі спеціалісти. Чому працівники поліклініки про це не знають? Керівниця закладу все списує на коронавірус. Мовляв, через карантин не встигла провести роз'яснювальну роботу. Просто це ще діє, минулому році діяла та стара форма 086, яка на сьогоднішній день відмінена, можливо, десь щось не зрозуміли, не знали. І, безперечно, йому треба вибачитися, і я вибачаюся перед всіма. Розставила всі крапки над «і» сімейний лікар. Мовляв, насправді проблема виникла через документальну неузгодженість щодо процедури медоглядів двох міністерств – освіти та охорони здоров'я. Колишні форми років два тому були ліквідовані на поступання. Форма, так звана форма 86У. Тепер вони знову появились на сайті Верховної Ради, ніби що вона дійсна. Наказу спільного, нормального, Міністерства охорони здоров'я і Міністерства освіти нема на медоглядах. І тому вийшла така нерозбериха. Тепер вже ми все вияснили. І ніякими доглядами зараз дітей не посилаємо. А мати випускниці Світлана Безділь звернулася з заявою до правоохоронців. Просить з'ясувати, чи мали право вимагати плату за довідку, адже поліклініка – це комунальний заклад райради. І всі платні послуги мають затверджувати депутати на сесії. А ще обов'язково їх оприлюднити. Жанна Дучак, Зноя Втанас, телеканал Інтер, Тернопільська область. Не вщухають заворушення у столиці Лівану. Протестувальники зібралися перед будівлями парламенту та міністерств, жбурляли у поліцію фаєри та каміння. Силовики приборкували їх сльозогінним газом. Розлючені ліванці вимагають відставки уряду, бо кажуть, саме недбалість влади спричинила вибух у порту Бейрута. Нагадаю, минулого вівторка у повітря злетів склад аміачної селітри, яку зберігали у неналежних умовах. Загинули 158 громадян, ще понад сотню вважають зниклими безвісти. Рятувальники досі розбирають завали, але знайти живих людей надії вже немає. Деякі пошукові команди ще працюють на місці вибуху, знаходять тіла та останки загиблих. Але загони, які спеціалізуються на пошуку та порятунку вцілілих людей, свою роботу завершили. У Гонконзі заарештували опозиційного медіа-магната Джиммі Лая. Мультимільйонера підозрюють у порушенні нового закону про захист національної безпеки та змові з іноземними силами. Тирік, власник популярної газети, підтримав антиурядові протести в Гонконзі. Також відомо про його тісні зв'язки з політичною елітою США. Новий закон про нацбезпеку КНР ухвалила 30 червня. За ним звинуваченим у сепаратизмі та дискредитації державної влади загрожує довічне ув'язнення. Штати розцінили це як спробу руйнування автономії Гонконгу та запровадили санкції проти Пекіну. Масштабні повені на грецькому острові Евбея. П'ятеро людей загинуло, зокрема, і восьмимісячне немовля. Двох жителів вважають зниклими безвісти. Під водою опинилися цілі села, кілька річок вийшли з берегів, потоки розмили дороги. Тому надзвичайникам складно дістатися до затоплених районів. Щоб евакуювати звідти місцевих жителів, залучили гелікоптери та сотню рятувальників. Німеччина знемагає від серпневої спеки. У багатьох районах країни стовпчики термометрів піднялися до плюс 37. Тож
Люди рятуються як можуть. Головно, ринули до водойм та масово скуповують морозиво. Німці шкодують, що через пандемію не змогли поїхати у відпустки до моря. Натомість радіють нагоді по-новому оцінити місцевий відпочинок. Температурне полегшення має прийти до країни вже цього тижня. Щоправда, похолодання, за прогнозом синоптиків, принесе з собою потужні грози. Спека? Більше пити і лишайтеся в тіні. Зазвичай я з тих, хто полюбляє сонечко, однак це занадто. Особливо у місті, де немає вітру. Звісно, краще б час проводити на морі, але в часи коронавірусу це теж не дуже весело. Уперше за 400 років у Британії дозволили жити бобрам. Фермери звинувачили тварин у заподіянні шкоди господарствам, а науковці навпаки схвально оцінили здібності у будівництві гребель. П'ятирічне дослідження життя гризунів розставило всі крапки над «і». Про результати розповість Світлана Чернецька. Полювання на бобрів призвело до їх повного знищення в Англії. Ці тварини були доволі цінними, адже використовували не лише їхнє м'ясо, але й хутро, а ще унікальний секрет із залоз. Так званий бобровий струмінь у парфумерії застосовується як фіксатор запаху, а в медицині – як антиспазматичний та заспокійливий засіб. Останні бобри тут зникли як вид ще 400 років тому. І досі невідомо, як це сімейство опинилось у регіоні. Фермери збиралися його знищити, але науковці вирішили провести експеримент. 5 років пильнували кожен рух гризунів. Занотовували все – від ранкових ритуалів і до кропіткої праці над греблями. Аби зрозуміти, чого більше від цих тварин – користі чи шкоди. Вони природно створюють річки та болота завдяки будуванню загород. І завдяки цьому виграє весь тваринний світ ставків – жаби, бабки, водні птахи. Тобто бобри створюють середовище, сприятливе для дикої природи. За 5 років гризуни побудували 28 гребель, а їхня родина розрослася до 15 сімей. Утім, місцеві фермери все ще ставляться з осторогою до такого сусідства. Приміром, одне поле з картоплею було затоплене через діяльність бобрів. Вони завдали страшних збитків, урожай було повністю знищено. Адже часто підгризають та валять дерева там, де не потрібно. Але з іншого боку, очевидна користь від їхнього греблебудівництва. Науковці ж кажуть, що користі від бобрів набагато більше, ніж шкоди. Це однозначні висновки 5-річного дослідження. Адже в багатьох випадках завдяки природним дамбам, побудованим цими гризунами, повені більше не загрожують будинкам у регіоні. Якщо ми хочемо, щоб наше фермерство процвітало у більш різноманітному середовищі, то бобри можуть у цьому допомогти. Ми розуміємо всі перестороги фермерів і розглядаємо можливість доплати за утримання бобрів на їхній землі. Наразі ж бобрам офіційно дозволено жити та розмножуватись у дикій природі. І чіпати їх не можна, як вид, який усе ще перебуває під загрозою зникнення. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». 2 в 1. У столиці В'єтнаму, Ханої, запрацював незвичний заклад – кото-кафе і притулок для покинутих напризволяще тварин. Про історію кав'ярні та її пухнастих мешканців – Анна Філь. Куто-кафе в середмісті Ханоя відчинило двері для відвідувачів кілька тижнів тому. А оселитися тут встигли вже 15 пухнастиків. Цей заклад став для них домівкою і шансом на краще життя. Деякі котики опинилися на вулиці, бо вибігли з дому і загубилися. Наприклад, якщо втікали від собак. Інших полишили господарі, бо не схотіли або ж не мали коштів, щоб лікувати тварин. Мої друзі приносять мені таких котів з різних куточків міста. Власникові закладу Нгуєн Тхан Біну 24. Він вирішив допомагати котам, коли дізнався, як жорстоко до них ставляться в деяких регіонах В'єтнаму. Забобонні жителі сіл убивають цих тварин, щоб з їхньої шерсті та шкіри робити ліки, навіть від коронавірусу. Натомість для Нгуєн Тхан Біна коти – це незмінні супутники по життю і вірні друзі. Відкриваючи цей заклад, я не прагнув заробити. Я хочу допомагати чотирилапим, які натерпілися лиха в житті, а опісля знаходити їм нових господарів, які дбатимуть про своїх улюбленців. Гостей цей заклад приваблює не лише смачною кавою. Я приходжу сюди не просто погратися з котиками. Мені цікаво дізнаватися їхні історії. Добре, що тут є змога їх послухати. Я сподіваюся, в Ханої буде більше таких закладів. У нас велике місто, і знедолених тварин тут чимало. Хочеться, щоб вони теж мали шанс на краще життя.
Азія – батьківщина котячих кафе. Жителі японських, корейських і в'єтнамських мегаполісів просто в захваті від пухнастиків. І якщо свого домашнього улюбленця завести не можуть, тішаться, коли є нагода побавитися із чужими. А от притулок, лікарня та кав'ярня в одній будівлі – тут рідкість. Та останнім часом місць, звідки можна прихистити котика, стає дедалі більше. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Утриматись на плаву господарям козиної ферми в Карпатах під час карантину вдалося не лише зберегти бізнес, а й розвинути його. А все завдяки мандрівникам, яких дедалі частіше цікавить зелений туризм. Чим приваблює незвична ферма, бачила Христина Гашенко. Козину ферму в селі Тухля 2 роки тому заснували 2 Катерини. Одна з них переїхала сюди з Луганщини. Справу жінки починали з кількох кіз та напівзруйнованого приміщення. Його орендують і досі. Нині ж у господарстві з півсотні кіз особливої молочної породи. Молоде покоління. Скрутні часи для ферми настали під час жорсткого карантину, адже основні клієнти – туристи, а однак господині духом не занепадали. За велику реї стали збирати лісові трави для власних сиропів. Назбирали пробу, зробили десь літр, розсмакували, нам сподобалось. Так кожен день ходили до лісу, поки карантин був. За той сезон ми набрали десь 150 літрів того сиропу, приготували. Тепер смирековий та м'ятний сиропи Катерини радять додавати до страв і чаю. Це у нас м'ятний сироп і смирековий сироп. Пробуйте, будь ласка. А щойно карантин послабили, на ферму подивитися на кіз і скуштувати унікальний авторський сир стали приїздити десятки туристів. За перші вихідні у нас змили частину продукції. На День Конституції ми залишились взагалі без сирів. У нас не було ні молока, ні сиру. Туристів то зустрічають по-особливому. Одна із господинь разом із козами вітає їх біля брами. Доброго дня! Вітаємо вас на нашій фермі. А далі гостей запрошують на екскурсію фермою та дегустацію авторських сирів, сиропів і чаїв. Усе за карантинними правилами. Антисептик, рукавички і соціальна дистанція. На Західній Україні луганчанка виробляє карпатські вироби. Саме от я згадала схід і захід разом, як у нас був такий гасло таке. Отут я це побачила. У двох Катерин уже нові плани. Жінки планують збудувати сучасну екоферму європейського зразка. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Майже півсотні дітлахів сільської громади на Миколаївщині безплатно навчаються азів-яхтингу. Для цього спеціально облаштували територію, запросили тренера та організували підвезення гуртківців. Спробувала керувати вітрильником і Марина Михайловська. Ну от на цій території була свалка. Благодаря общими усиллями все убрано, машинами вивезено, положені пліти, і тепер у нас тут великолепна площадка для збросу. Невеличку занедбану ділянку узбережжя між базами відпочинку вирішили віддати юним яхтсменам Чорноморки. Село розташоване біля лиману. Дітям займатися в тихій водоймі, де немає великої навігації, зручно та безпечно. Коли 2 місяці тому відкривали гурток, ніхто й не підозрював, що на вітрильний спорт буде такий попит. Дар'я на тренуванні лише втретє, але переконана, що дівчата можуть упоратися з яхтами не гірше за хлопців. Я вмію робити повороти. Ще я зрозуміла, як можна і парус розкладати, і складати. Це красиво, це спорт. Допомагає новачкам Єгор. Він у вітрильному спорті 4 роки. Хлопець уже бере участь у професійних змаганнях і має власну яхту, на якій неодноразово здобував перемогу. Це руль. Він ставляє за петлі ззаді яхти, і він може їм управляти. Шверт потрібен для того, щоб при тому, як яхта йде, щоб її не сносило в сторону. Черпаки потрібні для того, щоб очерпувати воду. На рахунку тренера Сергія Шуста, не один вихованець переможець. Серед гуртківців, переконаний він, теж є майбутні чемпіони. І що для цього потрібно, точно знає. Парусний спорт, ще по-другому називають шахмати на воді. Для того, щоб побідити в соревнованнях, необхідна не просто фізична підготовка, матеріальна частина, а ще треба дуже багато знати, в тому числі
определенные там, навыки в гидродинамике, аэродинамике, знания погоды, направления ветра, понимать, как паруса работают. Серед сільських громад Миколаївщини Чорноморська єдина зважилася відкрити такий гурток. І планів, як його розвивати, чимало. Зокрема, хочуть докупити плавзасоби, облаштувати нічну стоянку та спортивний майданчик. А ще мріють приймати спортсменів з інших областей. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Миколаївська область. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на «Інтері».